Після урочистого підняття найвищого в області державного прапора України біля меморіалу Слави у Хмельницькому погасили нову поштову марку «Все буде Україна». Вона продовжує поштову серію «Слава Україні». Про це розповіла Суспільному операційна директорка Південно-Західного регіону акціонерного товариства «Укрпошта» Олена Дорошенко. На марці зображено мапу нашої держави. Це для нас знаково, тому що перша марка, яка була випущена в 1994 році до трьохріччя незалежності України, саме вона мала теж зображення повної мапи України. Та марка була це перша, яка випускалася не за кордоном, а в Україні. Олена Дорошенко каже, тираж марки – 800 тисяч. 15 гривень коштує безпосередня марка. Ми бачимо, сам маркований аркуш коштує відповідно 120 гривень. Автором ескізу був Нікіта Тітов. Дуже багато марок є його, в його роботах. І що цікаво, що він є якраз автором марок серії «Передова».